Парі-матч. Заряджений перемагати. На заваді цьому родинному дербі. Подивимося, хто сьогодні. Команда Юрія Калітонсова чи Владислав Калітонсов, його партнери на щиті і зі щитом, відповідно, залишать межі футбольного поля. Кілька слів про турнір на стадіоні. Драйво! Лєво, лєво, дивіться, ось! Вигляд! Внимательно! Вот! Вот! Сзади, сзади, Юрі! Дай, дай, дай! Вийшли! Паша, вперед, лучше не назад. Проще, пацаны, не сохраняйте в таких случаях. Вот это что портрел. Сохраняй! Ягочка! Ну а ми зараз подивимося повтор цього епізоду і подивимося на зіткнення, яке відбулося на лінії штрафного майданчика. Богдан Виклях зараз лежить на газоні. І зверніть увагу на боротьбу якраз Дениса Безбородька і Викляка. Там таке враження, що за шию схопив якраз Денис Безбородько Богдана Викляка у даному епізоді, але рефері не відреагував. Якраз найперший ракурс був найінформативнішим у цьому контексті. Але обов'язково про цей епізод, я думаю, будуть говорити вже фінальні студії програми «Тур онлайн», тому що цілком можливо, що ось цей результативний момент стане точкою неповернення Олімпіка. Ось хороший ракурс. Зверніть увагу, як рукою притримав Денис Безбородько, за шию смикнув Богдана Викляка, той завалився за газон, на газон і врешті-решт залишився наодинці перед порожніми воротами Денис Безбородько. І, як на мене, цілком мав і повинен був Олександр Шандер реагувати і давати штрафний удар на користь Олімпіка. Ось дивимося повтор, коли Безбородько смикнув Викляка.
Як на мене, це без будь-яких сумнівів штрафний удар і, можливо, навіть жовта картка на адресу Дениса Безбородька. Ну, ми сі кваяб. Срамет. Зразу пригадується в контексті Юрія Калітенса його удар ворота збірної Хорватії, коли вдома виграли за рахунком 1-0, і якраз Калітенса забив єдиний м'яч красивим ударом за меж штрафного майданчика. А тут намагався красивим ударом вже Таліс завивати із розвороту. Був 30-й номер, яку вже 8-ма позиція і вже 6 очок до зони Єврокубків у команди Ігоря Йовічовича. Класна комбінація Олімпіка, але накриває цей удар. В останній момент Артем Сухоцький. Він блокує постріл і дуже своєчасно виставляє ногу у цій ситуації лівий захисник. Давайте ще раз дивитися. Беніто розкрутив коноплю, поміж ніг Домбровському віддав передачу. Там висмикнувся, його обіграли тут на пару Каркбо і Беніто. Ну і підсумковий удар із блоком від Артема Сухоцького. Лише кут... Браво, кіт! Поки що не свистить. От зараз бере свисточок головний арбітр і фіксує перемогу Десни у поєдинку проти Олімпіка. Заряджений перемагати.